На Закарпатті через війну став диким один із наймасовіших туристичних маршрутів країни. Мова про полонину Боржаву. Гірський хребет в системі українських Карпат довжиною майже 50 кілометрів з пологими схилами, що вкриті чагарниками. Він розташований у межах чотирьох колишніх районів Закарпаття. Зараз за новим районуванням це землі Мукачівщини та Хущини. Із боржавських вершин, зокрема Гірстій, Великий Верх та Гимба, відкривається приголомшливий вид на долини річок Вича та ріка Верховинські села. Утім, цьогоріч через війну з Росією Боржава вкрай малолюдна. Місцеві працівники туризму жаліються, що туристів у Пилипці менше, ніж у перший ковідний рік у 2020-му. Утім, попри втрати для місцевого бізнесу, тим, хто цьогоріч приходить на Боржаву, це дає можливість перемкнутися і відпочити від війни. А далі повертатися додому та працювати на перемогу разом із волонтерами та допомагаючи військовим.